Багато людей йдуть на територію України з тимчасово непідконтрольних територій. Йдуть для того, щоб закупити продукти, адже вони в нас удвічі-утричі дешевші. Оформити пенсії, оформити інші соціальні виплати. Тому сьогодні спостерігається збільшення пасажиропотоків. І ми виконували завдання безпосередньо в прикордонних нарядах і були вартовими шлагбаума, і несли службу на контрольних постах, на постах спостереження, на блокпостах як першого рубежу, так і інших контрольних постах і блокпостах. Ми працювали практично по всій лінії розмежування. Ми розпочали роботу на стику Донецького та Бердянського прикордонних загонів і дійшли аж до стика Луганського і Харківського прикордонного загонів. Тобто відпрацювали всю лінію зіткнення.